Продовжуємо випуски. Тепер до інших тем. Кабінет міністрів пообіцяв виділити на капітальний ремонт українських автошляхів 30 мільярдів гривень. Це утричі більше, ніж торік, каже глава уряду. За ці кошти планують провести поточний ремонт регіональних доріг та реконструкцію магістралей державного значення. В цілому стан доріг в країні є абсолютно незадовільний. З цієї зими ми вийшли з відповідним розширенням зони руйнування українських доріг. Я думаю, що все ми це бачимо і розуміємо. Зрозуміло, що люди скажуть про те, що чим більше виділяють коштів на дороги, тим більше вкрадуть. Я вважаю, що нам потрібно так побудувати процеси тендерів, відкритості, контролю якості, що є дуже важливим, щоб все було абсолютно відкрите і доступне.